У Миколаєві шостий рік поспіль напередодні нового навчального року відбувається акція благодійного фонду «Центр соціальних програм». Мета заходу – зібрати шкільне приладдя для дітей з тих родин, хто найбільше потребує підтримки. Вже вкотре під час акції «Збери портфель дитині» волонтери допомагають родинам Корабельного району підготувати дітей до школи. Її ціль – зібрати канцтовари, рюкзаки, школьні сумки, в общем, всю необхідну школьні принадлежності для діток, які в цьому нуждаються, сім'ї, у яких виховуються діти-інваліди, багатодітні сім'ї. В прошлом году ще присоединились сім'ї біженці. Результати акції дозволяють допомогти близько півсотні родин. У сім'ї пані Ірини діти підуть до 2, 5, 6 та 7 класів. Витрати на підготовку до нового навчального року значні, особливо, якщо в сім'ї є і хлопці, і дівчата. Завжди було важко зібрати велику кількість дітей до школи, а в нас кожного року додаються школярі в нашій родині. От у нас 3 школярі і один у нас хлопчик під опікою. Акція «Збери портфель дитині» триватиме з 5 по 28 серпня на території гіпермаркету «Таврія В», що розташований на проспекті Богоявленському. Волонтери працюватимуть щоп'ятниці з 5 до 8 вечора та цілий день по суботах. Мы призываем всех жителей города Николаева присоединиться к этой акции и пожертвовать кто сколько может. Это может быть тетрадка, ручка, если есть возможность, портфель. Мы будем рады всему. Взяти участь у благодійному проєкті можна не лише під час відвідин супермаркету. Фонд розташований за адресою проспект Богоявленський, 325/1. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.